Після відкриття заходу спортсменам вручили нагороду, а вихованці спортшкіл Миколаєва продемонстрували свої навички, в тому числі вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Дар'я Мороз та Марія Білявська. Дівчата багаторазові чемпіонки України, Європи та світу з аерокікбоксингу. Цей спорт об'єднує навички кікбоксингу, акробатики, а також вчить поводитись зі зброєю. У Миколаєві саме вид музичної форми розвинений на високому рівні, і саме наші спортсмени забирають медалі на всіх чемпіонатах. Існує цей вид спорту з 2002 року, а тренує миколаївських чемпіонів Олена Букалова. Підбиває підсумки роботи своїх вихованців. Цей рік у нас досить врожайний. Ми пройшли всі змагання по класифікаціям, чемпіонати України, внутрішньошкільні змагання, до чемпіонатів України тощо. Власне, у Миколаєві у цього виду спорту я бачу майбутнє. Скоро вже буде 20 років, як я прийшла в нього з художньої гімнастики. Дійсно, на змаганнях наші вихованці, наші спортсмени перемагають. Ганна Артюгіна 5 років тренується з рапірою. Дівчина-представниця фехтувальної школи. На юніорах фехтую, в основному посідаю призові місця на лізі. На дорослих, на кадетах я ще не виступала. Ми з татом йшли і випадково побачили оголошення про набір до фехтувальної школи. 5 років тому я займалась тенісом і танцями, але після першого тренування залишилась у фехтуванні. Мені подобається. Тренер миколаївської здюшор з фехтування Сергій Івершин каже, на Олімпійському уроці на Соборній 8 спортсменів фехтувальної школи. Ось буквально зараз у Миколаєві відбувається чемпіонат України серед юніорів по фехтуванню. Буквально вчора закінчились особисті змагання серед рапіристів і рапіристок. Наша команда, команда Миколаївської області, посіла перше місце у рапірі чоловічій, в жіночій рапірі – друге місце. Ігор Чалюк на спортивне свято прийшов з онуком Єгором. Діляться враженнями. Комунікативний захід. Тут, по-перше, люди знайомляться. Молоді можна обрати вид спорту. Створюється дуже позитивний соціум. На Олімпійському уроці присутній олімпійський чемпіон з фристайлу Олександр Абраменко. Розповідає про труднощі, з якими зіштовхуються фристайлісти України. Базову підготовку у нас в місті є де отримати, але, наприклад, з трампліном справи кепські. Тренуватись дітям нема на чому. Доводиться виїжджати за кордон. Адже зараз тільки там можна тренуватись безпосередньо з рибкам. Зараз я відпочиваю. Підготовку розпочну з травня наступного року, але й ми, наша збірна, тренуємось за кордоном. Боксер, срібний призер чемпіонату світу, учасник Олімпійських ігор 2004 року, а нині начальник управління з питань фізичної культури та спорту Миколаївської міськради Олег Машкін розповідає про організацію свята. З обласним управлінням молоді і спорту, міське управління, управління спорту, фізичної культури і спорту міста Миколаєва. Разом проводимо це свято. Зараз тільки розпочався учбовий рік, тобто всі тренери роблять набор учнів, і всі мешканці міста зараз можуть подивитися на ті чи інші види спорту, оприділитися, як кажуть, з вибором виду спорту і записувати свою дитину, приводити їх до спортивних шкіл міста та області. Олег Машкін говорить, надихнути якомога більше людей вести здоровий та активний спосіб життя – головна мета олімпійського уроку. Катерина Балєєва, Василь Філімон, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв.